Дорогі друзі, чесно кажучи, навіть говорити важко, тому що сьогодні в парламенті, зараз, під час голосування закону про електроенергетику, якраз відбувся момент істини. Момент істини, як поділений зал на обслуговування кланів і мафії, і де залишилися чесні депутати, які реально стоять на ваших позиціях і захищають ваші інтереси. Мова йшла про те, що той енергоринок, який функціонував 17 років, який побудований по британській моделі, який захищав ваші інтереси, він 17 років працював без збоїв і без корупції. Це те, що ми з вами разом зробили в 2000 році. Жоден президент, прем'єр-міністр боявся доторкнутися до цього порядку, який дійсно мав єдиний безкорупційний сектор енергетики. Що зараз зробили в цьому залі? Порушуючи тотально процедури, тиснучи кнопки, там одна людина за десяток. Просто порубій – це гірший прояв оточення Януковича, коли вони голосували руками, там ще там щось робили, це порубій. І в підсумку, що вони зробили зараз? По-перше, вони показали реальну коаліцію. Коаліцію, яка діє в парламенті, яка захищає олігархію. Це БПП, Народний фронт, Радикальна партія і ще там якісь окремі, опозиційний блок, що саме важливо. От вони всі зараз проголосували разом. І за цей закон вони проголосували. Це, по суті, продовження «Роттердам плюс». Що вони зробили? Вони перший раз за 17 років зруйнували забезпечення українців, вас, громадян України, українських родин, дешевою атомною і дешевою гідроелектроенергією, яку ви отримували. Енергоринок, який функціонував, змішував це з тепловою, і вартість електроенергії, вона регулювалася державою, що важливо. Погано, безумовно, тому що там НКРЕКП очолюють подільники Порошенка, але завжди можна було цю владу прибрати вашим голосуванням і потім поставити все на місця. Зараз вони зробили безпрецедентні речі. Вони атомну і гідроелектроенергію, які дешеві, які йшли вам, вони зараз вивели з енергоринку, зруйнували все це, ввели цим законом інститут посередників. Це означає, що посередників буде визначати або Порошенко, або Гройсман, або Кононенко, я не знаю. І тепер між вами і, наприклад, енергоатомом буде стояти посередник, який буде брати дешеву атомну, дешеву гідроелектроенергію, а вам продавати втридорога. Вони будуть заробляти на вас мільярди доларів в рік. І на вашому захисті сьогодні стояло 76 народних депутатів. Ми оголосимо їх прізвище поіменно, ми покажемо, хто не голосував за цю ганьбу і за це приниження. Але сьогодні зрозуміло, хто у якої енергетичної мафії сьогодні на прикормі, і хто якій енергетичній мафії сьогодні служить. Розумієте? І все це за рахунок вас. Крім того, вони сьогодні також зруйнували залишки малого підприємництва на будь-яке врегулювання ситуації щодо приєднання до енергомереж. Вони цим законом передбачили, що тепер без будь-якого контролю держави встановлюються ціни на електроенергію для людей, для всіх. І крім того, без будь-якого державного регулювання, тепер всім, хто хоче приєднатися до енергомереж, будуть виставляти незрозумілі гроші, фантастичні, великі. Тому що це вже ніхто не буде контролювати по цьому закону. Наступне, що є важливим, цим законом дали право без узгодження з державою, без державного втручання брати з вас таку саму абонплату, як вони хотіли брати за приєднання до газових мереж, тепер за приєднання до енергоелектромереж. Ця абонплата по цьому закону передбачена. І можу вам сказати, що те, що зараз проголосовано, показує, наскільки прогнив цей парламент, наскільки він зв'язаний з олігархією, наскільки ви для цього парламенту, а це означає для президента, для Гройсмана, тому що вносили цей закон руками Гройсмана, наскільки байдуже життя кожного українця. Для них все це байдуже, розумієте? А для Парубія абсолютно нічого не вартий регламент, він його сьогодні розтоптав разом з парламентаризмом. От що відбувається.
Що ми будемо в цій ситуації робити? Батьківщина не голосувала за цю ганьбу, тому що ми добре знаємо, коли працювала така система до 2000 року, що у людей не було електроенергії в будинках, що іноді по 2-3-4 години вимикали від споживання електроенергії, що всі гроші посередниками виводились в офшори і не доходили до державної генерації. Ну, те, що проголосували, це страшно. Це повернення в 1999 рік. Вони прикриваються тим, що це якби то підтримано європейськими структурами. Бред. Бред тому, що сьогодні шпігували цей закон поправками практично вночі. Ніякий Європейський Союз не зміг би почитати вночі все, що вони туди просто понавставляли. А ще хочу вам нагадати, що нещодавно нам говорили, що ми мусимо продавати кругляк, необроблений ліс, для того, щоб отримати безвізовий режим. І можу вам сказати, що не треба звертати уваги нам ні на які поради збоку. Нам потрібно жити своїми національними інтересами, як говорив Черчилль, що немає у Великобританії постійних друзів і постійних ворогів, є лише постійні національні інтереси Великобританії. От я хочу, щоб Україна так жила, що тільки наші українські постійні національні інтереси і інтереси людей, які привели оцей жахливий, ганебний, корумпований парламент. Я дуже дякую всім депутатам Верховної Ради, які не взяли хабарі, а розносили десятки мільйонів доларів по залу, що вони не проголосували за цей ганебний закон. Це партія «Свобода», «Батьківщина», «Народний контроль», позафракційні, в тому числі і ті депутати, які представляють антикорупційний комітет Верховної Ради, частина не голосували. Я просто хочу зараз проаналізувати всі голосування і вам донести, чому ви мусите знати, хто в парламенті працює проти вас. Хто? І знати їх поіменно. І коли пустозвони з трибуни кричать, льють сльози і якби то захищають ваші інтереси, а потім двічі голосують за бюджет, який для вас закладає просто нищівну фінансову політику. А тепер ті ж самі пустозвони розповідають, що цей закон хороший, гарний, то от ви придивляйтеся до цього і не робіть більше таких помилок, не голосуйте за ті партії. Тільки по одній простій причині, що це більше схоже на самогубство, якщо ви ще раз і ще раз приведете мафію і на посаду президента, і в уряд, і в Верховну Раду. Не робіть більше помилок, глибоко розбирайтеся і аналізуйте.